Їхній день починається з тренувань. Менеджер Максим і майбутній програміст Олександр – професійні бійці. Максим Саша займається щодня, кожен день 2 години зранку, 2 години ввечері, і плюс в них ще тренажерний зал. Вони входять. Правда, багато, тут кого немає, чому в першу чергу. Це змішані бойові мистецтва, тут у нас є і боротьба, і техніка ударна, і робота в партері, все по-різному і досить суміжно. На змаганнях вони звикли бачити суперника у восьмикутнику у спеціальній клітці. Щоб стати спортсменом номер один, професійні бої не для початківців, треба мати характер. Важливо не тільки засвоїти прийоми та техніку ведення поєдинку. Треба залишатися людиною, поважати суперника і не нехтувати правилам. Дуже багато що залежить. Якби не від самого тренера, а від самого учня, а що в нього є в голові, що він мріє, ким хоче бачити по себе в майбутньому. У мене Максим і Саша вже займаються досить так довго, вступають на змаганнях різного рангу. Це і ММА, це і греплінг, це панкратіон, це бойове самбо, це бразильське джиу-джитсу. Ми катаємося по всім стартам, по яким тільки можливо. Тобто кожен старт – це сходинка, від себе переборює, як технічно він росте, так і психологічно він росте. Поєдинок розпочато. Поки що тренувальний. У ролі суперника – наставник професійних бійців Дмитро Павлюк. У ці дні він готує Максима Пашкова до змагань у Грозному, що в Чечні. За кордоном у восьмикутнику спортсмен виступатиме вперше. Та цим його не налякати. Розпочинав з любительських боїв. Потім зрозумів, що треба йти далі. Вирішив перейти в професійні бої. Подобається відчуття в клітці, самий стан, коли заходиш туди, як тебе переповнює адреналін. Ну і суперечка між суперником, хто сильніший, це і подобається. Вести поєдинок в клітці подобається і Олександру Горшечнику. Знаєте, це моя мрія. І була, і є зараз виступати не тільки восьмикутнику і досягнути чогось там. От зараз працюємо над цим постійно. Найближчі змагання для Сашка відбудуться в кінці лютого в Миколаєві. Ярослава Антошевська, Володимир Цаприкін для інформаційного випуску.